Два місяці під обстрілами, без зв'язку, їжі та води. Це історія пані Надії та її дітей. Вони – переселенці з Маріуполя. Тікаючи від окупації, взяли найцінніше, говорить жінка, і досі зберігають ці речі. Для мене така, знаєте, я думала про важливу річ. Це шарф, це єдиний зв'язок з миром. Також є рюкзак. У ньому також є блокнот, в якому малювали діти і складали перелік їжі, який буде, коли ми виберемося в вільну Україну. Сапілка, на якої також зіграли гімн України, коли зайшла русня. Таких, як Надія, мільйони. Життєвий шлях 9 переселенців презентували на фотовиставці «Непомітні історії». На кадрах речі, які люди забирали з собою, та розповіді кожної з них, каже координаторка Центру допомоги врятованим. Ці історії – це про людей, які виїжджали з окупованих міст, з міст, де велись активні бойові дії, і що вони брали з собою. Всі речі, які на фотографіях, вони сфотографовані так, ніби вони в тумані, ніби їх не видно. На одній зі світлин – записка від рідної людини. Збиралася майже тиждень, щоб помістити в рюкзак усе моє життя. Ця записка зі мною вже півтора року. Рука не піднімається її викинути. На іншій – патріотична стрічка і валер'янка. Саме з цією стрічкою мене забрали. А коли відпустили, я був наче бомба сповільненої дії. Довелося вживати валер'янку. І прикраси двох подружок 16 років, які самі подолали шлях від Мелітополя до безпечного місця. Пройшли 15 блокпостів. На одній з них було намисто синьо-жовтого кольору, і окупант це помітив, і він зірвав це намисто. І дівчинка встигла вхопити один камінець з того намиста. І там от вона пише про те, що так тримала той камінець, ніби тримаю все своє життя. А для іншої дівчинки це були прикраси, це сімейна реліквія. Ці речі – це їхнє життя, біль, спогади та надія, кажуть організатори виставки. Її приурочили до акції «16 днів проти насильства». Побачити світлини можна в Музеї українського живопису до 10 грудня, включно. Потім у Центрі допомоги врятованим. Антоніна Чайко та Ілля Кононов, Open News, телеканал «Відкритий».